Літо у самому розпалі. Люди тішать себе сезонними овочами, ягодами та фруктами. І чи не найбільш популярними зараз є кавуни та солодкі дині. Безперечно, плоди баштанних культур смачні та корисні для здоров'я, адже містять вітаміни А, С, В1, В3, солі магнію, калію, марганцю, нікелю, заліза. Проте користь організму принесуть лише стиглі плоди. Продавчині на зеленому ринку Мукачеві каже, зараз саме сезон і триватиме він ще кілька тижнів. Тепер сезон, ще тиждень-два і сьогодні, потім буде вже йти колхозні, це теж така тверда, невкусна, це дуже сочна, ароматна амал. Кавуни в цьому році сладкі, сочні, запашні. Якщо ви можете уявити своє літо без кавуна чи солодкої дині, то ви надлюдина. Саме зараз ці ягоди користуються неабиякою популярністю. Смачно! Продавці ж розповідають, як правильно обрати смачний кавун. Це гарненький, він як барабан, він стукає. Він буде смачний, так? Він буде смачний, солодкий. Кілограм кавуна обійдеться у 8 гривень. Ціни ж на дині кусаються більше, кажуть продавці. На дині 20, 18, 15, зависимо від сорту дині. Но диня дуже вкусна. Однак що дині, що кавуни місцеві жителі просто обожнюють. А кому вона не подобається? По смаку і про те, що робить трошки очистку організму, так, злегенька. Кавун – це, певно, одна з найкращих ягід, які є літом. Саме серпень, вересень місяць – це той період, коли їх справді можна їсти великими кількостями. От я таки роблю. Йду, купую собі кавун, розрізаю, беру ложку і їм. Да, я дуже люблю кавуни, тому що вони дуже вкусні і дуже сочні. Скільки можеш шматочків з'їсти за один раз? Не знаю, можна два. Я їв 30 кусочків у день. Бо вони дуже вкусні.